користуєшся електроприводами? Опалюєш газом? Обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. 22 лютого цього року о 12 годині 09 хвилин надійшло повідомлення про пожежу за адресою Богуславський район, село Дешки, в районі вулиці Нагірна. На місце пожежі було направлено відділення 13-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Богуслава. По прибуттю до місця події було встановлено, що горить трава на площі 1 гектар. Локалізовано пожежу о 13-й годині 14 хвилин, ліквідовано о 13-й годині 55 хвилин. Причина пожежі наразі встановлюється. Внаслідок пожежі знищено трав'яний настил на площі 1 гектар. Також 22 лютого цього року о 14-й годині 36 хвилин надійшло повідомлення про пожежу за адресою місто Богуслав в районі вулиці Сагайдачна. На місце пожежі було направлено відділення 13-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Богуслава. На місці події було встановлено, що горить трава на площі 500 метрів квадратних. Локалізовано о 14-й годині 56 хвилин, ліквідовано о 15-й годині 02 хвилини. Причина пожежі наразі встановлюється. Внаслідок пожежі знищено трав'яний покрив на площі 500 метрів квадратних. 22 лютого цього року о 15-й годині 05 хвилин надійшло повідомлення про пожежу за адресою місто Богуслав в районі вулиці Окружна. На місце пожежі було направлено відділення 13-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Богуслава. На місці події було встановлено, що горить трава на площі 500 метрів квадратних. Локалізовано о 15-й годині 24 хвилини, ліквідовано о 15-й годині 30 хвилин. Причина пожежі наразі встановлюється. Внаслідок пожежі знищено трав'яний покрив на площі 500 метрів квадратних. Основними причинами пожеж у житлових будинках є необережне поводження з вогнем, несправності та неправильна експлуатація приладів газопостачання та опалення, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових споживачів електроенергії, використання факелів та паяльних ламп для відігрівання замерзлих труб центрального опалення, водопостачання чи каналізації. Служба порятунку 101.